Друзі, всім привіт, Михайло Кривошеєв з вами. І, як ми обіцяли ставищанським поліцейським, ми офіційно запросили їх на розгляд справи, яку я колись вже в попередньому відео не так давно анонсував по частині першій статті 130, де ми вважаємо, вона була повністю сфальсифікована поліцейськими. Отже, хочу урочисто запросити. Хочу запросити інспектора Ставищанського, відділку поліції, старшого лейтенанта, братчика Віктора Анатолійовича. Віктор Анатолійович, вас і вашого колегу, зараз, секунду, друзі, і вашого колегу, старшого інспектора Ставищанського, відділку поліції, капітана поліції Савчука Володимира Арсенійовича. Ми також з величезним задоволенням запрошуємо 9 січня до Таращанського районного суду. Час повідомимо трошечки згодом. 9 січня, друзі, запрошуємо вас до Таращанського районного суду, де, власне, із величезним задоволенням ми хочемо з вами поспілкуватись і поставити вам ряд запитань і надати змогу довести, що ви діяли в рамках чинного законодавства. Тому, друзі, попрошу вас, максимальний репорт, щоб дані поліцейські, звичайно ж, побачили, почули це запрошення і прийшли. Тому що, якщо вони не будуть знати, все може бути, так? Ютуб не дивляться, повістки не приходять. Ми будемо просто їздити в ставище і передавати через колег. Отже, повторюю, Савчук Володимир Арсенійович та братчик... Віктор Анатолійович. Отже, ми дуже і дуже на вас чекаємо 9 січня в Таращанському районному суді. Будь ласка, з'явіться. З'явіться і покажіть, як працює поліція в ставищах. Друзі, дякую за увагу. Будь ласка, репост. До нових зустрічей.